Вітаю усіх, хто нас дивиться. Бути агропідприємством у Ланівцях чи ні? Про це сьогодні говоримо у прямому ефірі нашої програми. У нас в студії представники, які представляють агропідприємство і працюють на цьому агропідприємстві. Також активісти, які виступають за те, щоб був закритий свинокомплекс. Це жителі Ланівці. І також буде ще нас міський голова, він в дорозі обіцяв приєднатися до нашої розмови. Отже, вже впродовж 2 місяців жителі Ланівців блокують в'їзд-виїзд у агропідприємство, бо вимагають, щоб агропідприємство закрило свинокомплекс, так? Адже запах, який йде внаслідок роботи свинокомплексу, йде на населений пункт, і, звичайно, це створює життєві, так би мовити, проблеми для населення. Давайте я пропоную зараз проаналізувати, з чого все почалося. Адже почалося не 2 місяці тому, все почалося в 2015 році, і тоді, значить, ви теж протестували і були досягнуто певних домовленостей. Будь ласка. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я, напевно, що не відкрию для вас новину, коли скажу, що для людини саме найвища цінність – це її життя, це її здоров'я. Проблема, яка виникла в місті Ланівці, вона для вас, напевно, вже не нова, тому що засоби масової інформації висвітлювали дану проблему неодноразово. Появилася вона у нас з приходом на нашу територію 2 свиноферм – «Агропросервіс» та ТОВ «Агроланівці». Коли вони з'явилися? Ну, приблизно, нам не треба точно йти. З'явилося воно в жовтні. Значить, є я буду по порядку. В жовтні 2013 року пан Чайківський Іван Адамович, це є генеральний директор ПАП «Агропросервіс», звернувся до Лановецької міської ради, і в результаті виконавчий комітет прийняв рішення, згідно якого, рішення я зачитую, не заперечувати щодо відновлення тваринницької ферми ДЗОВ «Агроланівці» на території Лановецької міської ради відповідно чинного законодавства та дотримання санітарно-ветеринарних розривів. Ну, напевно, що на самому початку, коли почалося будівництво даної свиноферми майже в центрі міста, в людей виникло запитання, що це таке, буде воно нести загрозу для наших людей чи ні. І в результаті в жовтні частина наших земляків звернулася з колективним зверненням. Це жителі вулиці Кармелюка та Колгоспної. Звернулися до районної адміністрації з проханням, щоб роз'яснили, що це будують поблизу біля їхніх хатів. Це коли було? Це було жовтень 2013 року. Тобто коли ще йшло будівництво? І я зараз поясню. Відповідь була на запит громадянки Комаринець Оксани Олексіївни така. Відповідь першого заступника голови районної державної адміністрації Кузири Володимира Кисича. Він раніше був першим заступником голови райадміністрації. Відповідь була такого змісту. Будівництво свинокомплексу на території ТОВ «Агроланівці» за адресою міста Ланівці, Тернопільська, 3, не проводиться. За вказаною адресою проводиться ремонт будівель ферми, що належить ТОВ «Агроланівці», на підставі правовстановлюючих документів. ПАП «Агропросервіс» проводить реконструкцію і будівництво свинокомплексу за адресою село Оришківці, вулиця Загребельна, 5-7, на підставі дозволу на виконання будівельних робіт. Тобто люди вроді заспокоїлися, все нормально, але отримавши рішення виконавчого комітету на дозвіл, що дійсно виконавчий комітет не проти здійснення відновлення тваринницької ферми,
тут справа загострилася і зайшла досить глухий кут, тому що люди побачили, почули, точніше, спочатку запах від свиноферми, почалися масові звернення, що таке в Лайнці діється. Тобто це вже пізніше, коли вже почало працювати підприємство, так? Це вже через, фактично, через два роки. В 2015 році, пройшлий рік, в квітні місяці, почалися масові акції протесту через те, що фактично на протязі півтора року нас морили смородом. Смород був неможливо було винести. От. І громада піднялася на те, щоб вирішити свої проблеми. Адже життя, здоров'я для нас – це є найбільша цінність. І ми живемо в місті, прекрасному місті, навколо чотирьох річок, які омивають місто, чотири річки. Природа дуже прекрасна, хто був в Ланівцях, озеро є в центрі. От. А недалеко біля цього озера, буквально метрів 400, от розмістили це товариство з обмеженою відповідальністю ДЗОВ «Агро Ланівці». В квітні місяці громада піднялася на досить серйозну акцію. В результаті тих спірних наших проблем ми дійшли до прийняття, до підписання угоди. Угода була підписана спільно громадою з паном Чайківським Іваном Адамовичем. Були представники старої влади, голова адміністрації, міський голова, голова районної ради, в тому числі заступник керівника робочої групи з питань виникнення проблеми в місті Ланівці Напора Олег Романович, який, до речі, чомусь сьогодні звільнений з посади. Ми цього не розуміємо. От. Ми підписали ту угоду, яку фактично диктували нам пан Чайківський разом із своєю групою юристів. Ми довго вагалися, але підписали угоду 23 травня 2015 року, згідно якої перший пункт, я зачитаю, закриття діяльності синокомплексу ПАП «Агропросервіс» за адресою місто Ланівці, вулиця Тернопільська, 3 та 53, як такого, що працював без повного комплексу дозвільних документів. От. І кінцевий, згідно цієї угоди, кінцевий термін вивезення свиней був 7 грудня 2015 року. От. І тобто, звідси виходить, що пан Чайківський угоду не виконав. Ми, активісти, які блокували, які проводили акцію протесту, свою сторону, проблеми, які стояли перед нами, завдання, які стояли перед нами, не заважати роботі. Ми виконали. А от пан Чайківський свою угоду не виконав. Гаразд. Тепер давайте дамо іншій стороні теж слово, адже наголошую, що насправді в сьогоднішньому ефірі вперше без посередників сторони мають можливість спілкуватися, це чують всі, і мають можливість висловити всі свої позиції. Історія зрозуміла, позиція зрозуміла. Тепер ваш коментар того, власне, тої історії, яка була. Добрий вечір всім. Якщо коментувати те, що я зараз почув, то я б розділив почути на дві частини. Маленьку краплинку правди, яка в цьому всьому є, і велику кількість неправди. Я почну з правди. Дійсно, у роботі підприємства були певні недоліки, і дійсно громада висловила свою стурбованість цими недоліками. На це відреагували. Як це, я скажу в подальших коментарях. А зараз я хотів би сказати про те, що я почув і з чим я категорично не згоджуюсь. Ну, по-перше, про підприємство побудовано в центрі Ланівців. На щастя, є журналіст тут, який вчора був у нас на підприємстві. Я звернув увагу на географічне розташування комплексу. І, м'яко кажучи, це неправда про центр Ланівців. Так само неправда про побудову, тому що він не будувався. Там було підприємство, здається, 61-го року, це була тваринницька ферма, була відновлена її робота, всі ті дозволи, про які згадувалось, вони стосуються саме існувавшого підприємства. Просто з руїни створили працююче підприємство.
Але ви знаєте, я б не хотів зараз торкатися історії, тому що це було. Єдине, що я хочу зауважити, що коли я це питання вивчав і спілкувався з людьми, які там живуть, представники їх тут є так само, всі сказали, що да, проблема була, але вжиті вами заходи, а ми вжили, ми підприємство, я маю на увазі, вжили, ну, досить, скажімо так, масштабних заходів щодо вирішення цієї проблеми, є відчутний прогрес. Тому про неприємний запах ми знаємо. Ми визнаємо, що ця проблема існує, але ми вживаємо заходи. Причому, я б сказав так, ресурсно-затратних заходів. Я не маю на увазі тільки гроші, бо це потрібно відшукати технології, потрібно спеціалістів відшукати, які зможуть їх втілити, потрібно це все зробити. Це трошки складніше, ніж виконати ті самі обов'язки активістів, про які я почув, не заважати роботі підприємства. Я перепрошую, ви сказали про неприємний заход, запах, і що ви вже що вжили якісь заходи. Скажіть, будь ласка, запитання до усіх, ну, хто з жителів Ланівців. На сьогодні є результати цієї роботи? Тобто запах далі є чи його немає? Звичайно. Запах, як і був, як і є. Там в даний час є 7 сенарників, так, пане Арістов? Там є 7 сценарників, тобто, і на один, із них лише, на один із них лише поставили фільтр. Так, я скажу, що частково запах забраний, але вони ще планують на 6 інших поставити фільтри. Воно ще буде довго тривати, але нас зараз цікавить не те, що коли вони поставлять ті фільтри, нас цікавить більше те, коли вони заберуть свині. І закриє свиноферму. Підприємство нехай працює, нехай, так як обіцяв нам пан Щеківський, займається зерном, вирощуванням інших культур. Ну, нам не потрібно те підприємство, яке нищить здоров'я людей, а також люди від тих запахів не тільки хворіють, а й помирають. Будь ласка. Я потім наведу приклад. Оцю часть, так само частину я хотів би прокоментувати. Заяви сьогодні я почув дещо нове для себе. Дійсно, мова йде про боротьбу зі свинями і паном Чайківським. Це рефрен взагалі у всіх заявах. Але я маю на руках депутатське звернення. Пан Довгалюк, депутат міської ради. Де написано, я після програми вам всі документи передам. Припинення господарської діяльності ТОВ «Агроланівці». Це вимога. Тобто мова йде про припинення діяльності підприємства. Але, дивіться, я б ця хотів... Ця вимога куди відправлена? Ну, це вимога відправлена... Не знаю куди. Кудись. В усі інстанції. Насправді вони відправлені в усі інстанції. Але тут написано... Це справді є ваша вимога в усі інстанції чи як? Давайте уточнюємо. Давайте от певні факти для того, оскільки це такий майданчик для... І я все ж таки закінчив би свою думку. От дивіться, я б волів би сьогодні не торкатися історії, тому що то, що вже трапилося, воно вже відбулося. Ми на нього вплинути не можемо ніяким чином. Я поговорив про сьогодення, але в аспекті майбутнього, тому що є певна ситуація, да, вона вже склалася, і я думаю, що всі присутні набагато більше зацікавлені в тому, що буде. Чи ми з неї вийдемо, якщо вийдемо, то як? Так, ну ми так я б хотів поговорити програму. Про це, тому що ну, дії, які вчиняють протестувальники, вони на сьогоднішній день дійсно реально становлять загрозу довкіллю. Я поки що не коментую юридичну складову цих дій, я кажу просто про можливі наслідки, які нас дуже сильно турбують, і тому ми шукаємо конструктивного розв'язання цього конфлікту, виходимо на будь-які можливості обговорити, домовляємося, причому, ну, знаєте, мене дуже турбує те, що ми домовляємося, там, ну, минулий четвер на громадській раді ми начебто про щось домовились, а наслідків дієвих ніяких не відбувається зі сторони наших опонентів. Оце мене турбує набагато більше. Одразу розшифруйте, що ви мали на увазі, коли екологічну загрозу. Бо ну, я розумію, що там треба якимось чином годувати. Так? Поясню. Поясню. Так. То це тварин, є, а тут розшифруйте тварин, для тварин глядачів. Треба годувати, тварин треба вакцинувати, людям потрібно ходити на роботу якось нормально. Заблоковані, не просто заблоковані під'їзди і виїзди, да? Вони завалені поваленими деревами, там, будівельним сміттям, що унеможливлює доступ на територію будь-якого транспорту, технологічного транспорту, підвоза кормів, вивозу утиля. Утиль, давайте розшифровуємо. Розшифровую. В діяльності підприємства підприємство-репродуктор. Це... репродуктор теж пояснюємо. Пояснюємо. Це місце, де утримуються, ну... Вадиме Володимировичу, можна я? Да, напевно, краще це пояснить Роман Зиновійович. Будь ласка. Доброго вечора, шановні глядачі.
підприємство репродуктора мається на увазі, що на ньому утримуються свиноматки і народжуються поросята, які потім подальше відвозяться на інші комплекси для вирощування чи для відгодівлі. Це наш генетичний репродуктор, не просто репродуктор. Туди завезені цінні свиноматки з Данії, з Королівства Данії, за які було заплачено великі кошти. Вони представляють генетичну цінність не тільки для нашого підприємства, для всієї України. Під час вирощування і народжування поросят є навколоплідні оболонки, є мертвонароджені плоди, які потрібно утилізувати на спеціальних підприємствах в ецензаводах. Обладнане спеціальне місце на підприємстві для зберігання тимчасово цієї утилізаційної сировини. В подальшому вона повинна, раніше до блокування, кожного тижня вона вивозилась на ецензавод, Тернопільський ецензавод. На сьогоднішній момент всі в'їзди завалені сміттям, деревами, і тому ця сировина не вивозиться. Вчора журналісти, які були на нашому підприємстві, мали змогу переконатися. На сьогоднішній день ще ускладнюється ця ситуація тим, що закінчились холода на вулиці і починається розмерзання цієї сировини. Тому неприємний запах, тому можливе проникнення цих рідких елементів в ґрунт – це все можливо. Ми просимо вже неодноразово і голову адміністрації, і міського голову, і ініціативну групу активістів, чи не зовсім активістів, може це псевдоактивісти, які хочуть забруднювати власну територію ланівців різними відходами, що унеможливлюють нам вивозити як утилізаційну сировину, так і гноєві стоки, які також потрібно утилізовувати на полях товариства агроланівців. Зрозуміло. Ми можемо зараз оце питання, якщо воно справді, екологія – це проблема, ми боремося проти однієї проблеми, а можемо породити ще одну. Ми можемо, пані Оля і там в іншій студії, хвилинку, зараз продовжити. Надаємо слово різним особам в різних студіях. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотілося б запитати одне тільки питання. Дороги після блокування були всі розблоковані і там свободно заїжджали. Але після того, як 24 грудня приїхало вночі до 100 чоловік і положили наших хлопців всіх на землю, побили машину, завезли повністю комбікорма, все, що було, ми тоді закрили дороги. Після того, як вони поїхали, навіть не спитаючи нічого. І так вийшло, що по телефонах не можна було нікому подзвонити, бо було все заблокировано. Телефони не працювали в той час. Гаразд. Я вас зрозумів. Будь ласка, пані Оля. От зараз ми можемо це вирішити? Піднімають таке питання про утил. Відколи було знайдено цілі могильники свиней, тільки не поруч з агроланівцем, а поруч з агропроцесом, це село Оришківці, вони просто ті дохлі свині різного віку викидали під відкрите небо так собі. І поки активісти там не знайшли, не показали, воно не було вивезене. І до того, перед тим, ніхто про утилізацію ніяких навіть не говорила, мови не йшлося. А тепер вже почали бити на те, що ми кажемо, ні, чому, проблема вирішується, будь ласка, ми даємо вивозити, тільки просимо комісію, комісію, яка це все подивилася. Так, ми дамо вивезти. Хвилинку, бо було звинувачення, я прошу іншу сторону відповісти, бо це дуже серйозно. Про свиней, які десь там поряд, так? Це не поряд, це з іншої ферми. А, з іншої ферми. Тобто ви кажете, що з цього підприємства на іншу ферму вивозили... Ми не кажемо, що з цього. Ми не знаємо, з якого, але воно там було. Ясно. Звідси вони не могли вивозити, бо тут заблоковано. За утилізацію тих свиней, що тут, на території, там, де блокується, мова не йшлася до того навіть словом.
А тепер вони б'ють вже на те, що ага, ви ж зараз питаються, де ж ви тут вбиваєте. Добре, у мене тепер питання до вас. Бо є два питання, тут одразу відповіді. Є два питання. Перше, чи ви погоджуєтеся вивезти це з комісією, яку хочете? Ми хочемо, щоб приїхала комісія, подивилася, що там робиться. Вони ж не допускають нікого на територію. Тобто ви можете дозволити, щоб вивезти під наглядом тої комісії? І друге, оце про ці. Давайте відповідь. Зараз продовжити, нехай дадуть відповідь, бо я думаю, що це теж, розумієте, тобто це є юридичні питання, які треба з'ясувати. Ви зараз продовжите, будь ласка. Я буквально два слова скажу і Роману Зіновійовичу попрошу прокоментувати цю ситуацію. Ну дивіться, я хочу звернути увагу на, ну, на принципову якусь нелогічність вимог. Дивіться, ми боремося за екологію, при цьому ми валяємо дерева, унеможливлюємо вивоз утилю з вимогами, які, ну, для мене виглядають складно. Десь там знайшли трупи свиней. Ну, до чого тут ми? Це перше. Де ж їх забрали? Я представляю підприємство «Агроланівці». Ми їх не забирали. Але це, ну, на цьому крапка. Я можу відповісти цьому пану щодо, будь ласка, будь ласка, щодо подій? Я категорично заявляю в цій студії на камеру, що те, про що каже цей пан, це вигадки і неправдива інформація. Ми чули про 200 тітушок, ми чули про повалені телефони, ми чули про СМС з погрозами. Цього всього не було. Ніхто нікого не клав. Підприємство на свою територію завезло корми для своїх тварин, щоб унеможливити їх загибель. Чином таким, яким мало змогу, проходи не були свободні, в той день не допустили мою машину на територію. Ми змушені були голими руками розсунути бетонні блоки, якими були завалені виходи, і в нас про все про це є фото і відео докази. На цьому так само хочу поставити крапку. По цьому факту порушені кримінальні справи, вони розслідуються міліцією. По поводу трупів свиней я просив би Романа Зіновійовича прокоментувати. Так, будь ласка, але коротко, бо це теж важлива інформація. Ну так, звичайно. Бо багато цієї інформації гуляє інтернетом, а оскільки це прямий ефір, ми маємо можливість зразу... Пані Оля сказала, дайте відповідь. І я попрошу, щоб ми так і далі працювали. Тобто є певні, якщо є певні звинувачення чи певні факти, які говорять про дії когось, будь ласка, зразу їх дати можливість відкоментувати, і потім йдемо далі. Будь ласка. Звичайно, кожне підприємство сільськогосподарське, яке займається тваринницьким напрямком, є технологічний відхід, чи це поросят, чи свиней. Під час новорічно-різдвяних свят вецензавод тернопільський не працював. Керівник отримав завдання зберігати їх на площадці з твердим покриттям. Так? Ця площадка була ним знайдена зразу біля підприємства, колишні силосні траншеї, щоб унеможливити проникання це в ґрунти чи в пічкірні води. Поки ми знаходили компроміс з вецензаводом, коли вони отримали договір, і ми після цього підписали цей договір 12 числа, на що у мене є документ. Так, 12 числа ми почали вивозити. Це в той день, коли знайшли свині. 13 числа вони йшли свині, і ми почали вивозити їх зразу першим з Оришківець, з підприємства ПАБ «Агропрацею» в селі Оришківці. В наступні дні ми почали вивозити цю утилізаційну сировину з інших наших підприємств. Так, пане Олеже, в нас є телефонний дзвінок, давайте приймемо телефонний дзвінок, якщо можна, і ви будете коментувати. Будь ласка. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора, мене звати Марія, Алло, доброго вечора. Чуємо. Мене звати Марія, я з Тернополя. Давно спостерігаю за проблемою, яка виникла в Ланівцях. У мене запитання до пана Арістова. Чи є у нього на даний момент всі необхідні дозволи для проведення цієї господарської діяльності, яку здійснює ТОВ «Агролані»? Можу відповідати? Так, якщо можна. І ще одне питання, будь ласка, зразу. Якщо є якісь зауваження, приписи контролюючих органів, то чи вони виконані? Чи сплачені штрафи? І саме основне питання, чи припинені ті правопорушення, за які винесені штрафи? Будь ласка. Пане Марія, дякую вам за запитання. Я почну відповідати вам, напевно, з кінця, тому що приписів
в нас багато. Частина з них виконана, частина в процесі виконування. Всі штрафи або сплачені, або знову ж таки в процесі законного обжалування. Це щодо нашої реакції на перевірки, бо в нас було їх дуже-дуже багато. Щодо всіх дозвільних документів. Не можна так говорити, тому що якщо я скажу, що в нас всіх немає, це буде неправдою. І якщо я скажу, що в нас всі є, це буде так само неправдою. Що я маю на увазі? Я думаю, що ви говорите про той самий дозвіл на викиди в атмосферу, якого в нас дійсно немає, тому що він в стадії погодження в обласному управлінні екології. І фактично його в нас немає. Але його відсутність не є підставою для припинення діяльності, тому що він в стадії виготовлення. Так само, я не буду заперечувати, що в нас є певні, ну скажімо так, недоліки в документальному оформленні, які, на мою думку, абсолютно не є підставою для того, щоб з нами відбувалося те, що відбувалося, це по-перше. А по-друге, їх виникнення зумовлено об'єктивними, абсолютно об'єктивними причинами. Я не хочу далі витрачати на це час. Якщо вас це питання цікавить, я готовий з вами будь-який час поспілкуватися розлогіше на цю тему. Дякую. Пан Олег рветься в словесну розмову в нашій студії. І бачу, що і знову телефонний дзвінок. Якщо ви мене чуєте, трішки побудьте на зв'язку. А пан Олег скаже, бо він же... На чеку давно. Терпець мене, чесно говорячи, вже вривається від тої брехні, яку висловлює ось ця сторона. Фактично, я вам скажу чесно і відверто, що всі такі напружуючі моменти в нас виникли тільки після того, як приїхав до нас керівник підприємства технології і техніка Агросоюзу Арістов Вадим Володимирович. Відносно до того, все було нормально. До цього в нас були якісь переговори, ну таких конфліктів, такого ажіотажу не було. Справа в тому, що тут мої колеги не сказали ще одну досить суттєву річ. Фактично, у нас терпець вірвався після того, як спалили палатку наших активістів 27 грудня, в ніч з 26 на 27 грудня, в ніч в час ночі. От тоді в нас терпець рвався. Ви зверталися відповідні структури? Зверталися відповідні структури. 7 чоловік наших активістів ледве вискочили із палатки, чуть не згоріли живцем. 5 секунд. За 5 секунд вискочили. Якби вони в той час пали, значить було б 5 обвуглених трупів. Далі я хочу сказати, що фактично тема, яка піднялася в нас на Лановещині, вона, напевно, що буде затрагувати не лише ланівці, а і Настасів, і Синяву, і Козівський район, де люди просто вже втомилися від брехні ось цих, так я м'яко скажу, товаришів, хоча вони мені не товариші. Вони діють бандитськими методами. Тобто, не маючи ніяких дозвільних документів, майже ніяких документів. Єдиний документ, який вони отримали, дозвіл, це дозвіл на здійснення, на відновлення тваринницької ферми при умові дотримання санітарних норм. Я це зачитав. Більше ніяких документів в них дозвілів не було. Об'єкт їхній, підприємство, то агроланці, не введено в експлуатацію. Далі. Не мають дозволів на викиди. Далі. Не мають дозволів на перепрофілювання від тваринницьких ферм на свиноферми. Далі. Не мають інших дозвільних документів на вивезення дохлих свиней. Вони певний час користувалися такою послугою. Підписали угодою із село Острів, де свині вивозяться на утилізацію. Але 3 тижні назад наші активісти виявили в силосній ямі, а це за територією ПАП «Агропросервіс». Не на тому об'єкті, де ми проводимо акцію, а на іншій свинофермі, яка знаходиться 3 кілометри від міста Ланівців. Тисячі трупів дохлих свиней. Окрім того, біля свиней були дохлі лисиці. Тобто, я розумію, що свині могли би помирати від хвороби, від напічкання тими їхніми преміксами, але ніхто не дасть гарантії того, що вони загинули від африканської чуми чи від свинячого грипу.
А лиси, ви знаєте, переносники сказу, від чого немає щеплення. Фактично, ми сьогодні знаходимося на пороховій бочці. Оці горе-підприємці, вони довели до того, що в нас на території міста Лановець в 2015 році, я також покажу документ, вперше виявлено онкозахворювання серед дітей. Двоє дітей захворіли, дітей до 18 років, троє дітей до 14 років, п'ять дітей. До цього в 2010 році був лише один випадок. 2011 рік немає онкозахворювань, 12-й немає, 13-й немає, 14-й немає. 15-й рік онкозахворювання. Шановний пане Арістов, ви приїхали до нас господарювати чи гробите життя наших людей, наших дітей. Ми вам цього не дамо. Я хочу ще висловити дуже слушну думку. Фактично, якби правоохоронні органи по всіх регіонах, де є агропросервіс, це обласна прокуратура, обласна поліція, підключилися і перевірили дійсно діяльність і наявність всіх дозвільних документів, я вам скажу, що я дуже сумніваюся, що в них є повний пакет документів навіть на Стасові. Хоч на Стасові вже воду п'ють привозну. На Стасів це вже, можна сказати, мертва зона. Через 3-4 роки в Ланівці буде також мертва зона. Дякую. Дивіться, я нарахував 7 позицій, на які іншій стороні треба відреагувати. І, на жаль, просто наша студія поки що не задіяна. Але ми маємо телефонний дзвінок. Я просто не знаю, зараз ми реагуємо, чи телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок, глядачі дивляться. Будь ласка. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. У мене є запитання до, жителя Лановець, до тих людей, які, так би мовити, здійснюють, легко кажучи, також правосуддя, вирішуючи і долю підприємства, і долю людей, які там працюють. В силу того, що інших підприємств на території міста і району, які могли б забезпечувати належною заробітною платою і належним соціальним пакетом, фактично зараз немає. І на протязі вже декількох років ті підприємства, які ще десь вже працювали, вони припинили діяльність. Мене запитання, наскільки всі вимагають ті особи дотримуватися підприємством певних норм, як вони охарактеризують свої дії? Наскільки вони відповідають нормам закону і наскільки вони можуть сказати, правильно вони вчиняють згідно норм закону, блокуючи діяльність підприємства, блокуючи прихід працівників на роботу, ображаючи їх і тому подібне. Такі факти зафіксовані і були відповідні звернення людей. От мене до пана Довгалюка таке питання. Я дякую. Будь ласка, в іншій студії чоловік готовий відповідати. Доброго вечора. Я часто, скажімо так, беру участь у блокуванні в'їзду. І можу сказати єдине, що нікому з людей ми не перешкоджаємо проходити на територію, з території. Ми не перешкоджаємо підвозу, навіть підвозять премікси, і вручну їх перегружають з одного транспортного засобу на інший. Ми ставимося до підприємства як такого, нехай працює. Нехай працює, але не наносить шкоду для міста. Ми розуміємо, що потрібні робочі місця, потрібні надходження в бюджет, але не ціною здоров'я ланівчан. Може підприємство займатися чим завгодно, іншим якимось видом діяльності, розведення великої рогатої худоби. Багато ми говоримо про те, що робиться на підприємстві для того, щоб все це зм'якшити, скажімо так. Але проблема, вона лишиться. Встановлюють фільтри, маса інформації про те, що виникне нова проблема. Від фільтрів буде шум. 10 метрів від хатів розміщене підприємство, порушений основна вимога розміщення самого об'єкта. І ми
хочемо, щоб підприємство працювало, не перешкоджаємо тому. Тому от ми стараємося так робити, щоб і для Лановець було добре, і для підприємства. Гаразд, дякую. Тепер про ці 7 пунктів, про які пан Олег зазначив. Я почну, якщо дозволите, я відповім пану Пшику, це простіше. Перше, щодо неперешкоджання проходу співробітників, я думаю, що пан Пшик там давно був. Там позавчора ще одне дерево звалили, пане Пшик, то там неможливо пройти інакше, ніж по багнюці взагалі. Підійдіть, подивіться, прошу вас. І друге, на чому би... Так, я попрошу там не створювати багато голосів, бо глядачі не почують, що говорять. На чому б я б хотів наголосити, і те, що згадав пан Пшик про відстань, от про цю відстань злощасну. Так, дійсно існує таке поняття, як санітарний розрив, або санітарна захисна зона. Так, дійсно, він в нас не витриманий. І ми цього не заперечуємо, ми намагаємося щось з цим зробити. Але, шановні, даруйте, в 61-му році була збудована тваринницька ферма. Тваринницька ферма. Потім навколо побудували хати. Ми зараз не кажемо, хто і як давав дозвіли на це, хто і як відводив земельні ділянки, але не ми прийшли і побудували. Люди навколо нас збудувалися. І ми готові ці проблеми розглядати і вирішувати. Але все ж таки не ми створили цю проблему. Ми визнаємо, що вона існує. Тепер до того потоку маячні, який я почув в свою адресу. Я хочу наголосити, люди, користуйтеся інформацією з інтернету з обережністю. Я не знаю, що мав на увазі пан, який мене називав тут директором чогось. Я офіційний голова товариства агролабівців. Про що маю відповідний документ, так само надам його в студії. Далі. З приводу перепрофілювання. Це так само дозволів, точніше, на перепрофілювання. Це так само або фантазії, або нерозуміння того, що цей дозвіл нам просто не потрібен. От розумієте, різниця між нами і нашим опонентом в тому, що ми все ж таки щось робимо, а наші опоненти, ну, я б сказав це так, соціальні паразити, м'яко кажучи. І тому вони не знають, що не на все з того, що вони перелічили, нам потрібні дозволи. Дозвіл на перепрофілювання потрібен тільки для підприємств комунальної власності. Ми таким не є, ми є частне підприємство. Так само, перетворення тваринницької ферми в ферму по розведенню свиней, ну даруйте, це нонсенс, це свині, це що, не тварини? Про що там ще мова йшла? Про захворюваність. То дивіться, захворюваність – це дуже важливе питання. І дійсно, я погоджуюсь, знаєте, я в більшій частині погоджуюсь з нашими опонентами. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що будь-яка діяльність будь-якого підприємства має безумовно здійснюватися в межах законодавства і безумовно не може бути шкідливою не для довкілля, не для людей. Але даруйте, хворіють діти, я закінчу потім. Яким чином, хто, експерти не можуть встановити зв'язок між онкогенезом і якимись там техногенними впливами? Яким чином ці пани, ну даруйте, з явно вадами освіти, можуть визначити, що діти захворіли завдяки нашій діяльності. Ну яким? Поясніть мені. Навіть ми не можемо, ми хочемо це зробити, ми дійсно намагаємося встановити наш вплив на довкілля і консультуючись з фахівцями, яких, до речі, не так багато, ну дійсно людей, які можуть це сказати, намагаємося вжити яких заходів для того, щоб ці процеси контролювати. Ці люди кажуть, ви забруднуєте ріку, даруйте, ми тільки до річки маємо доступ. А в водозборі річки не знаходиться, ну я не знаю, скільки тисяч там нужників, які в Ланівцях обладнані там септиками, які не мають жодної гідроізоляції, на відміну від нашої лагуни, наприклад. Тому переважна більшість того, що я тут почув, я не коментую зараз там те, що мене називають там бандитом, ну це залишимо для інших інстанцій з цього приводу з'ясування обставин, але... Я не можу коментувати маячню просто. По суті, я вам відповів. Дякую. Пані Оля, просила слова. Ну, маячню, може, не маячню. Напевно, якщо агроланівці мають по всіх документах займатися вирощуванням зернових культур, то вони мусять займатися тим, що їм надано на то право. А якщо там вони розмістили свиноферму без
без ніяких таких документів, то вона там не має права бути. Тим більше, люди тут вже, от пан Арістов, дивіться, скільки разів ви нас вже обізвали. Вас ні. В студії. В студії. Ну, а я себе долучаю до тих людей, що блокують. Що ми, ви думаєте, що ви як приїхали з Києва, то ви маєте вищу освіту, а ми тут всі, що, в глубинки, як ви писали в нас в пресі, ми такі темні, забиті, не знаємо своїх прав. Не всі. Ми, наприклад, вийшли не проти фірми Агроланівці. Будь ласка, займаєтесь вирощуванням зернових? Будь ласка, займайтеся. Робочі місця? Будь ласка, хай будуть, ми нікого не виганяємо. Свиней заберіть тих, що не маєте права тримати, і все. Як коротко, і якщо коротко, ви кажете, на телефонний дзвінок, будь ласка. Що там перепрофілювання, та потрібно перепрофілювання, бо там були, ви документи маєте, ви купили приміщення, я розумію, приміщення, але це вже було купили, сказано. Але там не було ні одного свинарника. Не було свинарника. Покажіть всі документи, там ні одного свинарника не було. Документи, прошу, будь ласка. Дайте відповідь на запитання пані Олі і йдемо на телефонний коротко дзвінок. Коротко прокоментую. Пані Оля, під вимогами щодо збереження довкілля, уникнення шкоди, я готовий стати рядом з кожним з протестувальників. Це перше. Ніхто з людей, з якими я спілкуюсь, ніколи не зможе з мене звинувачувати зверхності. Я дуже з багатьма ленивцями спілкуюся і спілкуюсь нормально. І ви про це знаєте. Але я категорично наголошую, що будь-яка діяльність підприємства не заборонена законом, дозволена в Україні. Я не хочу чути, що ви до нас приїхали на нашу землю. Це така сама моя українська земля. Я на цьому наголошую. І ніякі дозвіли, вигадані панами з хворою уявою, окрім передбачених законодавством, не може в підприємства вимагати ніхто, окрім компетентних органів. Оце наша принципова позиція. Так, не потрібен не надали, дозвіл. Так не їх надали. Не може існувати, таких документів. В Ланівцях треба всім без дозволів працювати, всім підприємствам. Гаразд, не ходить до. Гаразд, це лібералізація гаразд, називається. Ага, бачите, я попрошу, бо у нас довго на телефонному зв'язку є глядач і хоче висловитися. Будь ласка, чи глядачка? Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. До вас звертається група людей, як нас обзивають, не робимо, а вони працівники, а ми не робимо. Ми хочемо задати перше. Що таке утіл? Добре, далі. Я не почув. Утіл. Я чекаю. Ви висловіть свої запитання, якщо є. Хай відповідь нам дадуть, я даю. Я чекала стільки хвилин, що я почекаю. Що таке утіл? Давайте відповідь, вона буде на зв'язку. Будь ласка. Шановна глядачка, даю вам відповідь. Утіл – це утилізаційна сировина, це є рештки, біологічні рештки тварин чи продуктів їхнього походження. Будь ласка. Добре, далі. Мене цікавить, з 1 по 12 січня ви не вивозили цього утілу, так? З Агроланівців ми не вивозимо його так. З 7 грудня. 7 грудня. Так. 25 тонн офіційно вивезли. 25 тонн – це за цікаво не вбиралося. А чому ви не вивозите? Ви вивозите з Агропросервіс, Агроланівці ви не вивозите. Бо у вас тут немає тваринницької ферми. Що ви можете вивозити? Дивіться, шановна глядачка, у нас є всі підтверджуючі документи. Пан Березовський, прошу послухати мене. Ви вивозите в Агропросервіс. Ви не вивозили, поки ми не обнаружили 12-го числа. Ви 13-го везли, 25-го офіційно, до Хляка. Ви маєте в собі, що ви зараз здіваєтеся? Це були і маленькі, нам пан Костик, ми там його зустріли на цій фермі Агропросервіс, нам розказав утіл. Це народжені маленькі поросята, які здихають там, не виживають. Які процент? 100 кілограм, 2 метри довжини. Ми вже відповідь дали. До чого тут? Ви ж нас блокуєте. Гаразд. Я вам дякую за запитання. Я дякую вам за запитання. І прошу глядачів, бо ми вже про це говорили і відповіді були дані. Ми маємо повертатися знову до того самого питання. Час просто йде. Ми хочемо йти далі. І наші є гості в іншій студії, які ще не висловилися. Питання слушне, якщо питання слушне, але ми тільки що новонароджені, то невеликі свині, які були знайдені на полях. Будь ласка, пані відкоментуйте Ольга, і йдемо під, далі. Утилізаційною сировиною розуміються будь-які рештки тварин або їхній продукт. Все, крапка. Немає значення вага, вік, стать і інше. Добре. Будь ласка, у нас є, приєднався міський голова Ланівців, і теж є багато запитань до нього. Будь ласка, кажіть, що ви хотіли зараз прокоментувати цю ситуацію. Будь ласка. Добрий вечір вам всім.
дякувати глядачам також. Насамперед, ну, давайте дивитися, якщо ми культурні люди, то культурні. І все ж таки я попросив би вибачення, ну не вибачення, а хотів би попросити Вадима Арестова трошки культурно висловлюватися в напрямок жителів Ланівців. Які б вони не були вам до симпатії, але вони і наші жителі, і їх треба поважати в будь-якому випадку. Це я саме перше, що наголошую. Далі в мене маса питань, якщо вже чесно кажучи. Тому що так вийшло, що спонтанно я сюди поїхав, і з одної сторони, мабуть, добре, що попав. Я не можу зрозуміти одного. Яке ви мали право на папа агропродсервіса з великого свинокомплексу, як я його називаю, вивозити на територію міської ради свині, і ви будете говорити, що ви просто викинули утиліт, давайте дивитися правді в очі. Був я там, бачив. Ну, вирито, банально вирито, скидані свині. Добре, що мисливці побачили, добре, що поїхали. Були б вони загорнуті точно так само бульдозером, як загорнуті інші. Я думаю, що просто поїхати, копнути, і воно там є. То, що я бачу, як просідає земля, а вона просто так не просідає. Правильно? Це якщо дивитися отак правді в очі, і от просто всім в очі. Далі. Мене дивує те, як працюють, вибачте, наші всі державні структури. Ну, дивує. Ми депутатським зверненням своїм. Перший раз, коли почалося 7 грудня, було віче, коли дійсно активісти пішли перекривати свою, ну, висловлювати своє занепокоєння і дотримуватись, в принципі, свого права. Вони пішли перекривати під'їзні шляхи до агроланівці. Ми відразу скликали позачергову сесію, розіслали всі, ну, у всі інстанції, це і санепідемстанція, і екологічна, і ветеринарна медицина, обласна рада. Ми і міліцію, напевно, повідомляли, в мене ці всі звернення тут є, кому направляли, також є. От дивно, але якось немає відповіді, відписки. Люди стоять, людям холодно, люди набираються злоби, вони розуміють, що немає тієї справедливості. І знову ми збираємо сесію, і знову ми депутатами міської ради робимо вже офіційне звернення на київські структури про припинення незаконної діяльності ТОВ «Агроланівці». Ну, так воно було, сесію скликали. Гаразд, дякую. Давайте відповідь. І нам треба трошки динамічніше спілкуватися, тому що Я хочу відповісти пану Казновецькому. Почну з мого ставлення до жителів Ланівців. Повірте мені, тут є люди, які можуть це підтвердити. До всіх жителів Ланівець я відношусь з величезною повагою, навіть до тих, хто представляє протилежну сторону. Серед протестувальників є люди, з якими я абсолютно нормально спілкуюся. За винятком однієї людини, яка мене ображала, погрожувала мені самосудом, на що так само є докази, бо це відбувалося в присутності міліції і фотофіксації. Сьогодні тут, в цій студії, обзивала мене бандитом. Це перше, пан Казновецький. Друге, щодо реакції державних органів. Вас знаходиться від 18-го, мені здається, січня, в мене нема, на жаль, з собою копії, але воно існує. Лист наш, де ми благаємо, криком кричимо, вживіть заходів, щоб ми могли вивезти утіль. На раді, громадській раді в четвер ви мені пообіцяли, що ви вирішите це питання. У вівторок ви пообіцяли мені перетелефонувати, не перетелефонували. Я вчора двічі в присутності журналістів намагався зв'язатися з вами з цього питання, вози нині там. Це відповідь на те, як і чому працюють наші державні органи. І останнє. Ви посадова особа, пан Казновецький. Тому я вам нагадую, що своїми заявами про те, що діяльність підприємства «Агроланівці» незаконна, а це може визнати тільки суд, ви не тільки нас ображаєте, але ви підбурюєте людей до вчинення незаконних дій. Бо той протест, про який йде мова, насправді є суцільним правопорушенням. У мене все. Якщо можна два слова. Значить, я ще раз говорю, ми направили відповідні органи звернення для того, щоб вони встановили факт вашої незаконної діяльності. Я думаю, тут нема про що далі говорити. Є інші структури, просто, які вповноважені і можуть надати доцільну інформацію. Чи є, але доки цей факт не встановлений, ви не можете називати нашу діяльність незаконною. Якщо вернутися по історії, це
Давайте я бігом по бумагах, бо час іде. 25 травня, 15 рік. Комісія на чолі з Крисиком Іваном Богдановичем Напора складав. Всі інстанції – Груніна, Міщий, Плеванчук, Марків – дали свої, я скажу, не позитивні висновки в сторону Агроланівців. Потім було зроблено висновок, я зачитаю генеральний директору ПАПа Агропрецерві Чайківському, з метою забезпечення екологічної безпеки жителів міста Ланівці дотриматися прав громадян на чисте довкілля, забезпечити виконання підписаної угоди, яка була підписана на повне вивезення і закриття свинокомплексу, то в Агроланівці, так? І, ну, і в принципі, графік вивезення поголів'я зі свинокомплексу, то в Агроланівці. Тобто, ну, всі документи історичні складаються так, що, ну, можна казати все, що ми там щось переговорюємо, може ми щось не доказуємо, але факт остається фактом. Документи, ну, є документами. Я розумію, це ці документи, до речі, коментар адміністрації, може, потім ще дамо пана Крисика, коли зустрічалися з різними групами людей. Але дайте відповідь от на це. Ви говорили про на рахунок, так? На рахунок от вивезу. Так, на рахунок. Я, вибачте, я забувся, бо я показую. Ну, ми зрозуміли. Бо ми тут для того, щоб з'ясувати істину без посередників. Я зрозумів. Значить, дійсно, після громадської ради я пану Арісту обіцяв, що ми те питання врегулюємо, що я зроблю збори. Ну, як збори? Зробимо нараду по тому питанню. Вона дійсно була. Це вона була позавчора. Я говорю так, як воно було. Дійсно вона була. Були запрошені представники громадськості. Я чесно, просто не кликав представників Агроланівці, тільки виключно в тому напрямку, щоб не було ніяких спорів. Я домовлявся з активістами, які, слава Богу, пішли на домовленість, там не було ніяких заперечень. Да? Їх треба вивезти. Коли ми, але, ми як зможемо це зробити? Тобто результат буде? Коли ми зможемо це зробити? Значить, дивіться, я не бачу в тому ніяких перешкод. Тільки там дерево звалили, додаткове дерево звалили. Ви не бачите, ми побачили. Давайте ми говоримо за вивіз. Давайте ми говоримо за вивіз неліквіду. Так? Так. Дату, скажіть чітко дату. Ветеринарна служба повідомлена. Все, згідно порядку. Ви складаєте, так, ви ж повинні знати. Накладні складаєте, їдете до них, завіряєте. Заїжджають вони, ви і вони. Так? Присутність, будь ласка, якщо ви допустите активістів, буде дуже добре, і це буде по совісті і по людяності. Ви важите кожну свиню відповідно до норм. Кожну. Пане, грузите на машину і згідно ваших авторизаційних договорів, будь ласка, собі вивозьте і утилізуйте їх. Але є ж порядок. Ми не проти, і я говорю. Звільніть проїзд, будь ласка, на підприємство. Вам не треба було б захаращувати, я вам ще раз об'ясняю. Тими свинями, я вам наші даю... селесні ями і нашу землю. Шановний пане Доволюк, почекайте секунду. Пане Доволюк, дайте, будь ласка, міському голові договори. Почекайте секунду, дайте докажу. Я не вбачаю жодних проблем. Якщо ви говорите, на понеділок приїжджає машина, будь ласка, повідомляйте служби. Ми, як зі сторони влади, даємо вам можливість і домовляємося, або просто разом з активістами, не перешкоджаємо взагалі ніяким діям, будь ласка, забирайте. Всі за те, щоб ті свині дохлі були забрані. Гаразд. Як міська влада, так і громадяни. Я вже бачу перший позитив нашого ефіру, що ми нарешті досягли от це питання, яке 20 хвилин 5 тому ставилося. Давайте пані Олені обіцяв, потім ви. Будь ласка. І вже є відповідь. Да. Доброго вечора присутнім. Так сталося, що вчора ми організували великий прес-тур з журналістами. І, мабуть, це був один з перших прес-турів, який відбувся за запрошення товариства Агроланівці для того, щоб висвітлити всі точки зору в самих Ланівцях. І мені вчора пощастило побувати практично в 8 структурах, в тому числі в Ланівецькій РДА, у міського голови, опитати людей з громадської ради, бути в видавництві, в поліції, в головному управлінні, так само говорити з пікетувальниками і говорити з представниками самого товариства «Агроланівці». Ви знаєте, що мене більше здивувало в двох місцях? Це мене здивував міський голова раз і пікетувальники. Пан Роман, ми вчора вас записали на камери, я задала окреме запитання. Чому, якщо, наприклад, є факти, ну, на вашу точку зору, є численні факти порушення підприємством законодавства, чому ви не звертаєтеся в суд, наприклад? Ваша відповідь була яка? Я не вірю в суд, тому що суд вирішує ті питання, невідомо як. І ще,
І ще? На то є інші структури, які зобов'язані звернутися в суд для того, щоб врегулювати конфлікт і закон. Вияснити законність. Є закон. Ви розумієте, по простому поясненню. Я вас уважно слухаю, тепер моя тобто черга. Що, вам, як міському голові, хтось забороняє звернутися до суду? От, видно так, от, тому що пан Роман не вірить в суд України. Я би сам звернувся до суду. Мені ніхто не забороняє звернутися до суду. Та ми тільки за. Але, вибачте, мене дивує виключно одне питання. Що думаєте, що це скинути на міську раду? Є служби, є Арбудінспекція, є екологічна служба, є санепідемстанція. Господи Боже мій, та якщо вони нічого не роблять, то ви хочете, щоб міська рада звернулася в суд і виключно в судовому порядку тягалася? То нащо вас взагалі вибирали тоді? Ви розумієте? Ми звернемося в суд, якщо це буде потрібно. Знаєте, зараз є, і треба дочекатися висновків всіх інстанцій про законність дій, так як ми звернулися і ще не отримали до кінця. Ми отримаємо, тоді ми будемо бачити законність, яка є по відповідях, і далі будемо працювати згідно чинного законодавства. І ніяких питань в тому немає. Тобто діяльність, законність, незаконність ви будете мати тоді, коли Я ще закінчу свою думку до кінця, тому що та ж сама думка простежується в вимогах пікетувальників, тому що я уважно вислухала вчора практично всі вимоги пікетувальників, і ми записали їх на камери, причому на камери не однієї телевізійної групи. Коли я запитала людей, ну люди, якщо дійсно вас так обманюють і ви опинилися в такій ситуації, чому ви не звертаєтеся в суд? Тому що в Україні є закон, і він працює, і працює на інтереси самих громадян. Відповідь була така ж сама. Тобто, я не знаю, про що думати, чи це простежується одна позиція якась, тому що люди просто мені сказали, що суд в Україні не працює, тобто вони не пробували, не намагалися вирішити законним шляхом ситуацію, і по великому рахунку вони навіть не намагаються, ну, визнати, що є крім законної сили, є якась інакша. То виходить так, що ми можемо зробити висновок, що перешкоджання господарської діяльності, явні хуліганські дії, явна дезінформація населення відповідними фактами, котрі не відповідають все-таки дійсності і вимагають перевірки компетентними органами, насправді все це не робиться. Тоді виходить тоді запитання, що робить міський голова, що робить голова РДА, що робить начальник поліції, тому що я вчора, наприклад, запитала його, просто провела паралель. Шановний пан поліцейський, якщо, наприклад, візьмемо ситуацію, коли, наприклад, комерційний ларьок, його діяльність перекриють, ну, наприклад, невідомо хто. Ви приїдете розбиратися? Він каже, да, ми приїдемо розбиратися. Каже, ви будете розбирати завали? Каже, да, розберемо. Каже, чого ви не приїжджаєте, не розбираєте завали біля підприємства, якому перешкоджають господарські діяльності? Він каже, ми вичікуємо. Кажу, що ви очікуєте? Коли відбудуться суди, кажу, добре, повернемося до ларька. Ви будете чекати, поки хулігани будуть блокувати магазин, так само будете чекати рішень суду. Він каже, я на провокаційні питання, запитання не відповідаю. Тоді виходить як? Щоб місцева влада практично виходить бездієва. Поліція самоусунулася. Ну і виходить так, що дійсно можна констатувати, що підприємство одне з найбільш дієвих в Ланівецькому районі опинилося сам на сам зі своєю проблемою. Але приємно те, що хочу зауважити для глядачів і для вас, що в суди не йдете, але сюди в студію прийшли, між собою спілкуються. І я сподіваюся, що це питання, яке було узгоджене, отже, що там вивезення, воно буде дотримано. Давайте такий порядок. Пан міський голова, бо я обіцяв, пан Арісту, пані Оля і пан Олег. Давайте в такому порядку, щоб ми всі висловилися. Так, добре. Дивіться, я ще раз хочу наголосити, що є відповідні служби, які можуть врегулювати конфлікт. Вони можуть або призупинити, або заборонити, або надати документи, що дійсно підприємство має право працювати. Ваша позиція зрозуміла? Наша позиція проста і ясна. Ми працюємо в законодавчому полі. І от слухати те, що там говорять, в нашу адресу закидають, що ми там от починаємо підбудрювати ще щось, ми працюємо виключно в законодавчому напрямку. Все, у нас є звернення, і ми чекаємо відповіді, працюємо і чекаємо, і чекаємо, і працюємо згідно бумаг. Дякую. Будь ласка, і потім пані Оля. Єдиний коментар. При цьому пан Казновецький дозволяє собі визначати нашу діяльність як незаконну. Єдине, я прошу дати мені можливість договорити.
Я хочу наголосити, що ми так само хочемо того самого. В суді ми готові вирішувати будь-які питання. Будь-які питання ми готові вирішувати законним чином. Те, що сьогодні відбувається навколо підприємства, є правопорушення. Ще раз наголошую, парадокс, коли захисники довкілля в лапках валять дерева. Поясніть мені, навіщо ви валите дерева? Це риторичне питання. Далі. Власне кажучи, все. Ми так само хочемо в законний шлях вирішити це питання. Пані Оля. Якщо вони так кажуть, що вони так вирішують все в законний шлях, то чому ж вони без документів там працюють? Як вони так все в законний шлях, то значить, от пані каже, що було б, якби ларка взяли, заблокували? А що було б, то ларка просто б не відкрили, якби той підприємець не мав документів, розумієте? А вони працюють собі, і все їм добре, і все їм можна, і все їм дозволено, і нікого до її служби вони не пустили на своє підприємство, в них виходить закрите підприємство. Там виходить закрите підприємство закритого типу, вони ні одну комісію, ні архбудконтроль, ні екологію, вони нічого не пускають. І так само, як пані дійсно зауважила, що виходить, що в нас взагалі безладдя ні міліції, ні правоохоронних органів, ні судів в тому числі, бо це суди – це велике питання. Але чого ви робите такий висновок, а шановна? А через те, що… Це, може, ваші фантазії? Архбудконтроль приїжджав, їх не пустили. Тому вони мали право звернутися до міліції. До міліції, так. І міліція тоді могла провести. Міліція не вирішує закон, наявність дозвільних документів. Ви розумієте, як? Чому міліція не робить то? Вони того просто свідомо не роблять. Розумієте? Спільних сторін всі незадоволені поліцією. Будь ласка. Свідомо не роблять того. Пан Роман, а потім пан Олег. Це вже зв'язок такий, настільки зв'язок. Це корупція. Розумієте? Це глобальне питання. Давайте ми корупцію зараз не вирішимо в нашій студії. Будь ласка, пан Роман, потім пан Олег. На сьогоднішній день всі свиногосподарства, всі підприємства, які займаються свинарством, вони проводять свою діяльність в закритому типі роботи. По тій причині, що в Україні, на жаль, лютує дуже страшна хвороба африканська чума свиней, яка може нанести не тільки шкоду свиногосподарствам, але й експортному потенціалу нашої країни, якщо вона набуде епідемічної її загрози в Україні, нам не дозволять експортувати зерно. А це є одним з джерелом наповнення валютної виручки в Україні. Що стосується всіх порушень, що стосується загрози екологічної ситуації, в нас є маса висновків, і санітарно-епідемічні висновки, і дослідження води, дослідження повітря, що всі гранично допустимі концентрації шкідливих речовин не перевищують норм, що вода, згідно СанПіну 22.4.171.10, в межах норми не перевищує по вмісту аміаку, сірководню, важких металів. Ви ці дані надавали? Звичайно, надавали всім комісіям, правоохоронним органам. І жителі Ланівці одного разу попросили зробити відеозйомку, скільки свиней знаходиться на комплексі. Коли ми їм принесли цю зйомку, вони сказали, нас це не цікавить. Таке враження, що жителі Ланівців, крім закриття підприємства, нічого не цікавить. Пане Олеже, але коротко, бо у нас програма вже зараз має закінчитися. Коротко, напевно, що в мене не дуже... А по-іншому не вийде. Тут маса брехні є, яку я мушу все-таки розшифрувати. Давайте по факту. У нас 30 секунд до кінця ефіру. Давайте. Перше питання відносно того, що раніше було побудовано свиногосподарство, а потім побудовані будинки. У мене є спеціально. Я взяв схеми, будь ласка, 66-й рік. Інша схема, 87. Всі глядачі не побачать. Давайте по факту. Де вказано конкретно, що спочатку були будинки побудовані, а потім телятники. Телятники, не свиноферма, а телятники. Окрім того... Тобто сам перед будинки були біля тої... Почекайте. Питання, яке стоїть відносно того, що ви починаєте упрекати, що міський голова неправильно діє. Ні, сьогодні я, чесно говорячи, я дуже задоволений тим, що сьогодні і громада, і влада в якості міського голови, і голова адміністрації, і голова районної ради діють спільно. Тому що прийнято рішення на сесії міської ради, на сесії районної ради, щоб негайно закрити свиноферму. Це одне. Друге, порушена кримінальна справа. Три кримінальні справи порушена. Одна в квітні
2015 року щодо незаконної діяльності. До цієї пори справа чомусь не закрита. Справу веде пан Осадця. На даний момент у нас є вихід на представників Національного агентства по боротьбі із корупцією, на наглядову раду. Нам пообіцяли, що даним питанням займуться. Пан Напора, керівник, заступник керівника робочої групи з питань, які виникли по ланівцям, заявою звернувся до прокурора Тернопільської області, старшого радника юстиції Мартинюка. Це було 16 грудня. До цієї пори питання не вирішення. Тому і в нас є сумнів відносно того, чи ми виграємо справу в суді. Слідуюче, в мене є документи також, договори оренди землі, копії, які підписані. І вказано, де тваринницькі ферми, свинарника немає. От, пане Березовський. Ваша печатка. Гаразд. Пане Олеже, надаємо слово ще іншій студії, тому що там практично люди набагато менше говорили, ніж ми тут. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, насправді, ви знаєте, останнім часом ланівці живуть міфами. І люди більше вірять в міфи, ніж насправді дійсно компетентним службам, органам. І насправді десь істину мав би, чи Соломонове рішення, мав би встановити компетентний орган або суд. Або і орган, і суд. Саме краще було б. Це перше. Друге, що я хотів би ще сказати по міфах. От міський голова говорить, що тільки правду говорить. Та він в газеті надрукував останні чи передостанні про сплату 23 тисяч агроланівцями в міський бюджет. Я зараз, він зараз покаже відповідь з податкової інспекції, але в нас є інша відповідь, якою ми доводимо, що насправді агроланівці сплачують 1 200 000, а не 23 тисячі, з них 655, якщо не помиляюсь, тисяч до місцевого бюджету. Місцевого, не міського, а місцевого, це місцевий і район, міський район. І ще одне. В мене є питання до активістів. Агроланівці, взагалі-то, основний вид діяльності – це вирощування зернових культур, технічних в тому числі. Ви бачите, яка погода, ви бачите, що нам треба їхати в поле. От ви мені скажіть, о, вам смішно, а мені не дуже. Як має заїхати трактор, як він має виїхати, як мені завести насіння і так далі, тому подібне. А я так. Ж там відповідь. Давайте. Треба було свиней туди не завозити. Були порали, сіяли, тобто, і ще щось. Тобто нам не здійснювати господарської діяльності, ні, так? Ні, свиней. Свиноферму не маєте права. Так, починається дуже гаряча, дуже гаряча дискусія. І урійте, сійте, навіть ми кажете там поставити. Я, будь ласка, фразу. Одна секунда. Фраза буквально на рахунок доходу. Папа Агропросервіс, 46 тисяч 300 гривень в рік в міський бюджет, орендна плата, плюс 12 тисяч екологічний податок і 500 гривень за майно, коротше, або інше, то в агроланівці до міського бюджету. 214 тисяч 100 гривень, з них 23 тисячі 300 гривень орендна плата за земельну ділянку і 190 тисяч єдиний податок, який сплачується за орну землю. Тобто за майно. Більше нічого. Дякую. Пану Арістову і вам одну секунду, будь ласка. Або нерозуміння питання, або свідома маніпуляція. Сьогодні з цього приводу є вичерпний коментар в газеті, наданий вичерпний коментар в газеті «Голос Лановеччини». Міський і місцевий бюджет – це різні рівні бюджету. Скільки загалом ви сплачуєте в різні рівні бюджетів? Ось офіційна довідка. Суму загальну назвіть. Офіційна довідка. До місцевого бюджету підприємством агроланівці сплачено 655 тисяч 607 гривень 78 копійок. Ну, можу це і питання копійок для тих, щоб з'ясувати, куди ділися гроші, якщо ваша сума правдива. Будь ласка. А тепер хай пан Арісто чи пан Березовський скаже, як може сплачувати нелегальна ферма легальний податок і сплачування в бюджет. Будь ласка. Я готовий поаплодувати пані Ользі за це питання. Відповідьте ви на нього. От як може нелегальна ферма сплачувати? То вона не нелегальна. То вона не нелегальна. Пані Олю, пані Олю. Я вам дуже дякую за це запитання. Пані Олю, справді, щоб сплачувати податки, треба працювати легально. Інакше сплачувати неможливо. Значить, ферми вони не сплачують. Вони сплачують агроланівці, які мають право вирощувати зернові культури. От до чого я веду. Так, не шановні треба сторони, протиріччя, протиріччя у Ланівцях. Я вам дякую за те, що ви все ж таки приїхали до нас. Це означає, що ви нам довіряєте.
І якщо треба буде, ми надамо цю студію ще раз для цього гарячого діалогу. І я сподіваюся, що одне питання, яке було важливе, сконтактоване цій студії, і воно врешті-решт буде дотримане сторонами. Я дякую усім глядачам, які нас дивилися. Сподіваюся, що компромісу буде досягнуто. Бувайте здорові!